Аналізувати ми події, новини і вістки із Німеччини. Олександр Голубов, аналітик і журналіст з Німеччини, з нами на зв'язку. Олександр, вечір добрий. Доброго вечора. З'явилася новина напередодні про те, що Німеччина, принаймні в трактуванні журналістів, надасть нам танки. Потім виявилося, що все-таки це не танки, а БМП, наскільки я розумію. І не зовсім то вони й нові, років так 70-х, 60-х. І бачу заяву... І не зовсім Німеччина. Що-що? І не зовсім Німеччина. Так, тому що не зовсім вони в Німеччині. Чеські. Так. Пізніше зробив заяву міністр економіки і водночас віце-канцлер Німеччини Роберт Габек про те, що у допомозі Україні Німеччина не має робити необдуманих кроків. Оце є наслідок таких продуманих кроків – дати нам щось не зовсім нове, не зовсім з Німеччини і не зовсім танки. Ну, насправді, позиція Габека у даному випадку не є чимось новим. Я би сказав, що сам дозвіл надати нам броньовані машини, які, якщо я не помиляюсь, зараз знаходяться у Чехії, і просто через те, що вони свого часу були частиною армії Народної Демократичної Республіки, тобто Східної Німеччини, контрольованої Кремлем, ну, тобто, це насправді великий крок, тим не менш, треба це визнати, тому що ще нещодавно з цим було досить важко. Так чи інакше, змінюється все одно ставлення німецької влади, я би сказав, до того, як і коли надавати зброю, бо є повідомлення вже про те, що німецький уряд готовий брати зброю не з власних складів, не зі складів Бундесверу. Те, що ми отримували, це фактично раніше було майно німецької армії. Зараз вже йдеться про те, щоб німецький уряд закуповував у виробників, німецьких же виробників, зброю нову, чи яку можна було б виготовити в дуже короткі терміни і надавав би її Україні. А йдеться, зокрема, про компанію Rheinmetall, яка ще у лютому заявила, що готова швидко надати Україні, якщо я не помиляюся, артилерійські системи. І здається, знову ж таки, ми отримали певну згоду, тобто дуже повільно, дуже неефективно, але так чи інакше Україна потроху починає отримувати зброю від Німеччини. Щодо необдуманих кроків, ну, це такий собі ефемізм, щоб сказати, що щоб таке зробити, щоб з одного боку нам не було дуже соромно, а з іншого боку, щоб не дуже сильно допомогти Україні і не розлютити тим самим більше Росію. Але маємо те, що маємо. Так чи інакше, тиск, повідомлення про злочини росіян в Україні добивають громадську думку, вони добивають, в тому числі, я думаю, і совість, чи те, що зазвичай є у політиків замість совісті, і змушує німців потроху реагувати і щось робити. Я б, до речі, сказав, що пан Габек не найгірший. Тобто це людина, яка досить приязно ставиться до України. Вона свого часу ще під час виборчої кампанії якраз активно виступала за те, щоб надавати Україні зброю. Проблема в тому, що Габек далеко не єдиний, тобто не єдиний в уряді. Він мусить узгоджувати свою позицію з колегами. І відповідно ми маємо таку ситуацію, коли він каже про необдумані кроки. Ці необдумані кроки стосуються не лише Росії, а стосуються, власне, внутрішньополітичних німецьких розкладів також, на жаль. Олександре, знов стаття, про яку я неупевнено нагадую нашим глядачам, дуже цікава від політику, яка називає, це приблизно забув, як називається назва її, здається, «Корисні німецькі ідіоти Путіна». Да, і там дуже цікаво описано про те, які помилки робила пані Меркель на своїй посаді, не дивлячись на те, що теперішній канцлер Олаф Шольц є, наскільки я розумію, політичним конкурентом самої Меркель. Чи повторює він оцю політику і цю традицію «Остполітік», тобто східної політики, коли лицем були до Росії, а до України часом зовсім не обличчям? Ну, проблема України у даному випадку якраз полягає в тому, що пан Шольц належить до соціал-демократичної партії Німеччини,
партія, яка завжди традиційно виступала не за конфронтацію з Радянським Союзом, а тепер з Росією, а за зближення через торгівлю, нову, власне, ось те, що ви казали, нова східна політика, це саме соціал-демократичний термін, він розроблений і вироблений соціал-демократами ще у 60-х роках, якраз на зміну політичному лідерству Конрада Аденаура, який був дуже прозахідним, проамериканським і, відповідно, вкрай антирадянським у своїй політиці. Він був представником християнсько-демократичної партії, з якою була пані Меркель. Тут також ми маємо згадати, що німецька політика, на жаль, робиться не окремо, або, на щастя, робиться не окремими особистостями. Тобто, при всьому моєму скептицизмі то щодо пані Меркель, варто не забувати, що другу скрипку в німецькому уряді завжди грали саме соціал-демократи. Вона мала працювати з ними у коаліції. Тому ми мали досить дивні історії, коли з одного боку сама Меркель виступала дуже критично щодо Путіна, треба віддати їй належне, але тим часом вона спокійно мирилася із Північним потоком 2, який розпочався вже після вторгнення Росії на Донбас та після анексії Криму, і називала його виключно економічним проєктом, хоча всім було зрозуміло, що економіки там, ну, декілька відсотків, все інше – це політика чистої води. І ті, хто не хотів цього помічати, навіть тепер зараз, на жаль, вимушені це робити, коли ми бачимо те, що відбувається в Україні. Та тут і далеко ходити не треба. Давайте подивимось на партію «Зелених». Під час виборчої кампанії на всі боки трубили про те, що треба прикрити «Північний потік-2». Коли прийшли до влади, то чомусь одразу це не зробили. Знову ж таки, оця співпраця партії в коаліції, вона дається знати, дається в знаки. Та, Олександр, дякую. На жаль, час обмежений. Олександр Голубов з нами був на зв'язку. Аналітик і журналіст з Німеччини. Спробували ми дуже мало, але хоча б так трошки окреслити ту політичну ситуацію, яку маємо в середині Німеччини, чого нам варто очікувати з тих заяв, які лунають із офіційного Берліна. Тим часом